Дмитро Снігирьов, далі з нами співголова громадської ініціативи «Права справа» і військовий експерт. Вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю. Президент не хоче йти на непопулярні кроки. Ми вчора чули на прес-конференції його про те, що військові вимагають провести додаткову мобілізацію до 500 тисяч чоловік, але президент каже, що йому потрібні додаткові аргументи і, мовляв, на це немає грошей. Головнокомандувач тоді знає, що у нас відбувається, на ваш погляд, на фронті? Який у нас брак людей і яка потреба зараз, принаймні, в ротації? Ну, давайте почнемо з додаткових аргументів. Мене, власне, здивувала цифра щодо мобілізаційних заходів – 500 мільярдів, правильно? Я не помиляюсь? Так, це в гривнях. В гривнях, так, абсолютно точно. А тепер для порівняння. За даними Forbes, себто досить авторитетне видання, другий етап часткової мобілізації Російської Федерації, який мав на меті поповнити особовий склад окупаційної армії на 400 тисяч, мав би обійтися російському бюджетові 7,5 мільярдів доларів. Якщо ми 500 мільярдів поділимо, ну це буде десь приблизно 14 мільярдів. Відповідно, в мене виникає запитання, чому мобілізаційні заходи в Російській Федерації коштуватимуть бюджету 7,5 мільярдів доларів, а в Україні 14 мільярдів доларів. Причому, за оцінками Forbes, 7,5 мільярдів – це досить грубі гроші навіть для Російської Федерації, які можуть серйозно відобразитися на економічному стані країни-окупанта. І це перше запитання, а звідки взагалі беруться подібні цифри, озвучені Верховним Головнокомандувачем? А друге, а для чого проводити мобілізаційні заходи і залучати 400 тисяч додатково, якщо у нас є Міністерство внутрішніх справ, яка налічує приблизно до 400 тисяч? Які, на мою думку, не зовсім виконують свій функціонал, і половина би, власне, співробітників Міністерства внутрішніх справ могли би поповнити лави захисників, причому це люди підготовлені і фахові, а не тих, кого силоміці витягують чи зі спортзалів, чи відповідно виловлюють на вулиці. Тобто запитань більш ніж достатньо. В чому сенс проведення, якщо є готовий мобілізаційний резерв? Для чого приймати непопулярні рішення, якщо можна вирішити це за рахунок підготовлених людей? І друге, а звідки беруться цифри, які, ну, свідчать про те, що президента відверто дезінформували щодо сум необхідних з українського бюджету на проведення подібного характеру мобілізаційних заходів? Ну, президент дуже очевидно готує, не знаю, можливо, офіс президента, радники готують ці пакети і показують ці цифри. Тоді це означає, що офіс президента або ті, хто дають президенту ці цифри, ці показники, вони спотворюють інформацію. Мета тоді яка? Призупинити процес? Ну, це маємо ми почути, власне, від людей, які озвучують ці цифри. Я ще раз повторюю, цифри, на мій погляд, є завищеними. Відповідно, виникає питання, щодо професійної придатності тих людей, які формують повістку дня і, відповідно, готують президентові подібні доповідні матеріали, які озвучуються потім на загал. Це перше питання. Так. І основне, бо погодьтеся, коли президент говорить, у мене досить обмежене коло команди, це 5-6 людей, то відповідно постає питання, що хтось один з цих шести абсолютно нефункціональний в моменті підготовки доповідних матеріалів. Ну, у нас Данілов, секретар РНБО, здається, кілька тижнів тому казав, що після президентських виборів у Росії почнеться повномасштабна мобілізація, і в Україні у нас є там 2-3 місяці для підготовки, щоб, ну, відповідно, теж зреагувати, набрати людей, підготувати.
Виходить так, що у нас вже тепер не 2 місяці є, не 3 місяці, а набагато менше часу, тому що ми не можемо посилати на передову не підготовлених бійців, а на підготовку, мовно кажучи, бійця там треба хоча б 1.5-2 місяці, щоб він був ефективний на полі бою. Виходить так, що ми знову будемо змушені наздоганяти, якщо росіяни, наприклад, не після президентських виборів, а раніше почнуть цю мобілізаційну кампанію. Вони ж розуміють, що зараз відбувається на фронті. Вони зараз фактично ловлять вікно можливостей для себе, щоб протискати наш фронт. Давайте почнемо з того, що заява Данілова свідчить про некомпетентність. Ситуацію в Російській Федерації може оголосити лише президент Російської Федерації за умови ведення бойових дій безпосередньо на території Російської Федерації. Крапка. Бойові дії ведуться на території Російської Федерації? Ні. Якщо Гурмо знову не спровокує ситуацію черговим відверто провокативним рейдом РДК, які прив'яжуть до Збройних сил України, і це дасть підстави російському диктатору оголосити загальну мобілізацію на тій підставі, що бойові дії ведуться безпосередньо на території країни-окупанта, причому підрозділом Збройних сил України, бо РДК позиціонують як чомусь підрозділ ЗСУ, тоді жодної мобілізації не буде. Ще раз повторюю, вивчайте матчат. Уявіть собі рівень компетентності секретаря РНБО, який абсолютно не розуміється на тих речах і не розуміє стану процесів, які відбуваються всередині країни-окупанта. Я з розумінням, до речі, ставлюсь, бо Олексій М'ячеславович за фахом ветеринар. А не за фахом, він більш відомий правоохоронним органам України, як Льоша Мячик, активний член злочинного кримінального угрупування покійного авторитета Валерія Доброславського. Оце вам відповідь щодо, власне, мобілізаційних заходів і компетентності людей, які озвучують подібні тези. Пане Дмитре, тоді це що означає, що Україна не повинна переносити військові дії на територію Росії? Тому що, щоб не розгнівати Путіна, щоб не дати йому зайвий привід почати мобілізацію, так він може і почати під будь-яким приводом. Мовиться не про це, а мовиться, я вам назвав, власне, передумови для оголошення загальної мобілізації, ведення бойових дій безпосередньо на території Росії. Якщо Олексій М'ячеславович вважає, що ми пересунемо лінію фронту до президентських виборів в Росії, бо їх закінчення безпосередньо на території Росії, я тішуся. Це буде означати, що ми вийшли не лише на кордони 91-го року, але й відповідно перевиконали плани, які оголошені Верховним Головнокомандувачем. Але в мене є перестороги, що до березня місяця ми не встигнемо вийти на кордони 91-го року, відповідно перенести лінію бойового зіткнення безпосередньо на територію Російської Федерації. Зараз ІСВ повідомляє, Інститут вивчення війни повідомляє про те, що росіяни мають незначне просування на 5 напрямках. Тобто фактично московити продовжують тиснути і ловити цей момент, коли вони розуміють, що у Збройних сил зараз є певна нестача боєприпасу і бійці на передовій втомлені, але вони своїх-то людей все одно не шкодують. Хоча ми кажемо про те, що люди для нас є головною цінністю. І, власне, так і повинно бути. Так, є певні тактичні просування по декількох напрямках. Інформація ЄСВ не завжди відповідає дійсності, це окремі коментарі, але давайте говорити про те, що знов-таки основним завданням окупантів є взяття не конкретних населених пунктів, як повідомляв той самий ЄСВ, роблячи акцент на Авдіївці, а поставлене завдача виконання першого етапу так званої спеціальної військової операції, тобто захоплення всієї території Донецької області. Я нагадаю, 30 вересня 2022 року російський диктатор підписав указ про включення так званої ДНР до складу Російської Федерації у рамках адміністративних кордонів цієї області. Якщо наразі Збройні сили України станом на грудень 2023 року контролюють більше 55% території Донецької області, то це свідчення політичної військової поразки особисто російського диктатора. Тому не випадкова різка активізація бойових дій по саме Донецькому напрямку. Мар'їнський, Авдіївський, Лиманський, Вугледарський та інші.
Завдання, я ще раз підкреслю, прорвати оборону не на окремих ділянках фронту, а окупувати всю територію Донецької області. Тому і така активізація. І стосовно взагалі, знаєте, мобілізації, давайте закриємо цю тему і пояснімо телеглядачам. Якщо хтось вважає, що ми можемо перемогти Росію виключно за рахунок проведення мобілізаційних заходів, це абсолютна маячня. Мобілізаційний резерв України, згідно з відкритих джерел, приблизно 2,5 мільйона. Російської Федерації – 10-12. Ми будемо мірятися, як то кажуть, стінка на стінку, знаючи, що на одного українського бійця є 5-6 російських окупантів. Що за дурня? Якщо ми продуктуємо досвід Ізраїля, то варто говорити про те, що характеристику озброєння, які немає на озброєнні арабських країн, які своєю чисельністю, до речі, перевищують Чахал в рази. От вам показник, як треба підходити до тактики ведення війни в оточенні агресивних країн. А нас намагаються переконати, що якщо ми ще мобілізуємо 500 тисяч, то відповідно ми вийдемо на кордони 91-го року. Яким чином? Ще раз підкреслюю, у нас не вистачає людського резерву. Не варто продуктувати на ЗСУ так звану жуковщину, коли не рахуються з кількістю, і головне, коли армія і спроможність до контрнаступу оцінюється виключно по кількості людського резерву. Це помилкові судження. Ну, Залужний сказав про те, що для того... Залужний сказав про те, що в статті «Економіст», повертаємося постійно до неї, про те, що для того, аби досягнути суттєвого прогресу, нам потрібен технологічний ривок, технологічний процес. От зараз Верховна Рада зняла обмеження на постачання, от сьогодні буквально зняла обмеження на постачання комплектуючих до РЕБ і таке інше. Президент учора сказав на прес-конференції, що в нас буде вироблятися 1 мільйон FPV-дронів. Заступниця міністра оборони сьогодні це ось підтвердила. Міністр Кубраков сказав, що тільки в грудні виготовили в Україні 50 тисяч FPV-дронів. Ну, тобто, якісь процеси пішли, але, по-перше, не запізно ці процеси йдуть. І, по-друге, для того, щоб, умовно кажучи, виготовити 1 мільйон дронів, самі виробники кажуть, що потрібне велике масштабування, що для цього потрібні заводи. Чи є в нас можливість зараз мати такі заводи? Чи, ну, принаймні, де їх розмістити, ті заводи? Абсолютно логічне запитання. І давайте говорити про те, 50 тисяч дронів випустили, це добре. А скільки їх безпосередньо в військах? Ви пам'ятаєте той скандал, коли на складах було зафіксовано наявність 24 тисяч дронів, які не доїхали до передової? То поясніть мені, а що відбувається? І чому, власне, питання виробництва дронів постало руба тільки на другому році війни? Фактично на третьому, шановні колеги. Чому до цього не стояло питання виробництва артилерійських снарядів? Виробництво, відповідно, бронетехніки, засобів, головне, де ракетна програма України. Започаткована ще в 2016 році оперативно-тактичний комплекс «Сапсан» з дальністю ураження 500 кілометрів. 500 атакси для порівняння. 300, вдвічі більше, ніж атакси. Так це українська розробка, вона вже є, її профінансувала Саудівська Аравія ще в 2016 році. Де серійне виробництво, яке дозволить тримати під вогневим контролем не тільки окуповані території, але в першу чергу території Російської Федерації? Бо у нас не буде тоді не політичних, не військових пересторог перед нашими союзниками щодо нанесення ракетних ударів по території країни-окупанта, по військових цілях, які є законними з юридичної точки зору. От вам відповідь. А мільйон дронів – це добре. Це красиво звучить. Хотілося б почути, як це буде реалізовано на практиці. Це масштабоване виробництво, ви слушно зауважили. Де буде виробництво? На території України, за межами України. Я розумію, це чутлива інформація, вона не повинна йти на ЗМІ, але має бути і відповідна чіткі
Того мільйона є ресурси, є можливості, в першу чергу технологічні, щодо їх виробництва. І чому тільки виробили? А де, вибачте, армія дронів міністра Федорова, на яку збирали 2 роки? Два. Чому нанесення ударів по території Росії носить виключно показовий характер і поодинокими? Власне, не ройова система нанесення дронів, а максимум до десятка. Останній удар найбільш масований по 3 областях Російської Федерації, 33 дрони. Тобто на кожну область по 10, це не показник. Товариство, по Києву вдарили 75 дронами одночасно. І це дало, якби там не було. Треба називати речі своїми іменами, але це дало свої результати. Бо тоді перевантажується система, перегружається система, висить система ППО, і це дає можливість її прорвати і наносити удари безпосередньо по запланованій цілі. 1-2 дрони, 10 максимум. Де армія дронів? Відповідь чітка. Не треба виробництва, покажіть, куди пішли гроші. Пане Дмитре, насамкінець хочу запитати про Білорусь. Вона, звісно, що там збройні сили зараз будуть фортифікаційні споруди, зуби дракона, таке інше. А от ризики введення бойових дій активних наступу із Білорусі, як ви оцінюєте? Ну, поки давайте говорити про те, що за даними українського розвідтовариства на території Республіки Білорусь не зафіксовано розгортання російських військ, які би свідчили про формування контингенту вторгнення. Але менше з тим, давайте говорити і про те, що події 22-го року, лютого місяця, наочно засвідчили можливість повторення подібних сценаріїв. І знову виникає питання, чому другий рік війни, чому ми тільки зараз почали укріплювати цю оборонну лінію. Дякую, пане Дмитре, за участь в програмі, за коментарі. Дмитро Снігирєв був з нами, співголова громадянської ініціативи «Права справа» і військовий експерт.